Через кілька годин люди, які зібрались у дворі, зможуть користуватись газом. В цій п'ятиповерхівці його не було з липня 2022 року. Мешканці будинку спостерігають за роботою слюсарів. Ті готують вузол до введення в експлуатацію. В роботі використовують інструменти, які зроблені власноруч. Этот инструмент сделан из гильзы, приспособа для того, чтобы вырубать прокладку под шкафы управления именно на под газ. Прикол. И сами придумали, сами сделали, работает, прекрасно работает. Пані Ніна демонструє місце влучання, після чого довелось користуватись альтернативними джерелами палива. Жінка говорить, що потроху в будинок повертається життя. Ну, зараз багатенько вже вернулося. Є багатенько і не вертаються ще. Мої діти ще сидять. Води немає, газу щоб. В Миколаївській філії газомереж про обстріляне село говорять наступне. Було виконано ремонт шафи, заміну газопроводу, встановлено вимикаючі пристрої на під'їздах. Ми вже навчені гірким досвідом, тому розуміємо, що війна ще триває. І для зручності і мешканців, і для швидкості відновлення газопостачання проведено ряд заходів з енергоефективності для наших співробітників і для мешканців будинку. 18 кілометрів газопроводу середнього тиску та майже 30 високого замінено в цьому населеному пункті, додає Ірина. Заживлюються будинки в залежності від наявності в них людей. Первомайське опинилось на лінії вогню з перших днів повномасштабного вторгнення. На зараз в цьому будинку проживає близько 50 людей. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.